Ремонтні роботи на комунальному підприємстві. Здавалося б, звичайна справа. Але активісти Рокитянського району покликали журналістів СтопКору, щоб ми з'ясували, що насправді приховує очільник Рокитянського водоканалу. З громадою, який небайдуже розвиток нашої країни, яка не збирається мовчати і миритися з розкраданням державного майна, ми поспілкувались. Про це трохи докладніше. Перебуваючи на території водоканалу, я бачив два мана, які грузилися дорожніми плитами, які були зняті з території водоканалу. Тоді обратив увагу, що дивлюсь під мен плит. Хороші плити дорожні забирають, а встановлюють барахло таке товщиною в 20 сантиметрів, а ти в 5 сантиметрів. Мене, звісно, це возмутило, думаю, той водоканал розграбили. До нього не один хату в цьому районі поставив цю. І підійшов до охранника, питаю, що це тут за беззаконня таке, хто це таке дав команду. Мені охранник розказав, нам дали команду, щоб нашої тут ноги не було, і робіть, що хочете. Не гаючи часу, ми вирушаємо на місце подій до водонапорної башти, де і було замінено плити. Маленька корупція, великі гроші. Зараз ми можемо наглядно бачити різницю між цими двома плитами. А подальше розслідування цієї справи, вартість усієї цієї оборудки, дивіться у нашому сюжеті. Що відбувається? Ну ви знаєте, що тут замінюють панелі? Ну а на що воно вам? Ну як це на що воно вам? А на що воно вам? Ви тут охороняєте, тут замінюють панелі незаконно. Ви бачили товщину цієї панелі? Мене ніякі коментарі. Хто замінює ці панелі, скажіть мені, будь ласка. Мене воно не волнує, війте начальника, питайтеся. Це мене хвилює, хто замінює ці панелі, скажіть мені. То не я, їдьте до мене додому, дивіться, до мене. Поїхати додому до мене, я ж їх не взяв вже, ну чого ви мене питаєте? Я розумію, ну ви ж бачите, хто змінює? Я ж нічого не кажу. Я побилися, хай собі там, я не знаю, що там побилися, чи що вони міняють, чи я не знаю. То не моє діло. Ви їдьте, є начальник, водоканалу, Ніколенко, їдьте до нього. Я зрозумів. Не отримавши жодної відповіді від охоронця, ми намагаємося знайти Ніколенко Олексія, голову водоканалу. Чому там половина паркану, зовсім інші плити? Чому вони в два рази тонші за ті, що були? І де всі акти, які ви мали узгоджувати з громадою? Є договірні відносини, є договір з приватним підприємцем, який провів ремонт огорожі. Тобто ви це самі вирішили, що вони потребували заміни? Ну, скажімо так, вирішили, не вирішили. Це все було обстежено, дані обстеження давно проводилися і вони давно вимагалися на заміну. Ну, можна побачити документи, хто розпорядився замінити ці плити? Тобто має бути якийсь акт, що ви розглянули, що цей паркан потребує заміни. Його ж не просто так, ви сиділи вдома і подумали. Зрозумійте, якби не було зиску, якби не було йому зиску, він би цю роботу не знайшов. Ну а який йому зиск? Це він сам знайшов? Зиск, я маю в виду, не робив би, не знайшов, а не робив. Це ж не передвиборна компанія. Зиск зовсім інший. Всі державні роботи мають бути документально підтверджені. До вас немає жодних документів. Будь-які ремонтні роботи на комунальному підприємстві мають узгоджуватися з головою селищної ради. Я визвав сьогодні директора комунального підприємства «Рокитне водоканало» Ніколенка Олексія Віталійовича. Він сказав, що робота робиться планово, і він зі мною це не погоджував. Цю роботу. Ні, цю роботу зі мною погоджено не було. Він самовільно все зробив. Да, без моєї згоди, і якщо це було б, щоб моя була згода, значить була б проведена робота так потрібно згідно чинного законодавства. А виробничий процес це стосується, я так комунальне підприємство «Рокитне водоканало» здійснює свою діяльність відповідно статуту, здійснює і відповідно нормативно-правових актів, які діють на сьогоднішній день. Ну, а хто давав йому право розпоряджатися майном громади? Хто надавав йому це право? Мені статуті... по цьому факту нічого не відомо було до вчорашнього дня. Що в статуті прописано, це так. Не є законом, ви розумієте? Я все розумію, все я розумію. Написати, якщо він щось порушив, хай відповідає відповідно чинного законодавства, все. Дізнавшись, що всі документи у правоохоронних органів, ми прямуємо до міліції, де спробуємо дізнатись про хід слідства. Це журналістський проєкт «СтопКорупція», це нас цікавить питання, як йде слідство по справі з водоканалом та з парканом, який там самовільно просто замінили. 20.08.2015 року Рокитнянським райвідділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по статті 191 частина 1 Кримінального кодексу України. На даний час по даному кримінальному провадженню надані ряд доручень, проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до даного кримінального правопорушення. Буде в подальшому зібрані всі матеріали,
проведеться досудове розслідування, і потім всі заходи спрямовані на розкриття даного злочину. Скажіть, будь ласка, ви бачили документи, які він заключав, голова цього підприємства, які він заключав з приватним підприємцем на зміну паркану? На даний момент надані запити і проводиться слідство. Більше, тобто ви не бачили, так? Ні, більше ніяких осіб, ніяких документів? Більше нічого по цьому поводу сказати не можу, так як проводиться досудове розслідування. Після отримання всієї інформації ми особисто хочемо поглянути, скільки ж можна заробити на такій чорній оборудці. Голова водоканалу Олексій Николенко самовільно, без погодження із сільським головою, без погодження депутатів сільської ради, без жодних документів і постанов домовляється з приватним підприємцем та змінює 48 хороших плит товщиною 18 см, орієнтовна ціна 2300 гривень, на плити, які були в використанні товщиною 8 см і орієнтовною ціною 500 гривень. За це приватний підприємець купує два насоси для водоканалу, які коштують 15 тисяч гривень. Методом простої математики ми множимо 48 на 2300 та отримуємо 110 тисяч гривень. Та 48 множимо на 500 та отримуємо 24 тисячі гривень. Бачимо простий приклад. 71 тисяча гривень чистого прибутку. Ми будемо слідкувати за ходом слідства, і коли діло дійде до суду, то порушнику загрожує позбавлення волі сроком до 5 років. Але найголовніше, що наше розслідування – це всього лише один приклад з багатьох шахрайських схем, які разом ми маємо викоренити з нашої країни. На цьому місці буквально 3 роки тому був суцільний пустир. А за лічені місяці тут з'явився найбільший комбінат не лише в Васильківському районі, а й в Україні – Кулиничі. І не лише те, що він став монополістом на хлібному ринку, потягнуло низку проблем, а й саме його місце розташування – буквально на полі. Крушинський сільський голова Василь Бобраніцький вже 1.5 року б'ється над генеральним планом. Каже, якщо до нього включити підприємство околиці, вийде і по совісті, і по закону. Казна поповнюватиметься податками за те, що підприємства користуються місцевими дорогами і ресурсами. Однак з цим на хлібзаводі не погоджуються, каже він, і вперто ігнорують їхні звернення. Вони купляли без сільської ради, цю землю будували без сільської ради, погодження, ніяких звернень не було. Податки нараховується податкова інспекція, і вони йдуть в общий котел, то сільська рада може і не знати, які нараховуються податки з підприємства. Ми будемо вводити в межі хлібзавод тільки по одній причині, що він тоді податки буде платити в сільську раду. 2012 рік. Інвестиції у $45 мільйонів. Будівництво шаленими темпами. На заводі обіцяють чималі перспективи. 350 тонн хлібопродукції на добу та реалізацію продукції у близько 300 магазинів. На відкритті сам президент Янукович, який згодом прорекламує цю продукцію у своєму відомому виступі. Булочка, курасани з маком, з повидлом. Інвестор, народний депутат від партії регіонів, а нині економічного розвитку, харків'янин Володимир Мисик. Регіонал відзначився не лише тим, що за період своєї діяльності голосував за закони 16 січня, а й золотим батоном. Саме він подарував славнозвісний золотий батон Януковичу на день народження. Отже, до підприємства. Зареєстроване воно у Харкові, а розміщує свої потужності у Васильківському районі. Все це цілком можливо, пояснює очільник райради, через прогалини у законодавстві. Користуючись дорогами, освітленням, територією, там, ну, і робоча сила, все витрачають, скажімо, беруть ресурс, а сплачують не в цю громаду. Тому так само, якщо говорити про Кулініч, аналогічна ситуація. Тобто, Крушинська сільська рада там теж вона недоотримує свій бюджет, так як і наш районний бюджет коштів. Як нам вдалося з'ясувати, найбільший і найпотужніший хлібокомбінат України, увага, за підсумками першого кварталу 2013 року прийняв на роботу 82 робітника, але вже до кінця року їх стало трохи більше 300. Податки, сплачені за цей період, склали лише 191 тисячу гривень. Чи й далі підприємство відписується від влади отакими деклараціями, ми спробували з'ясувати у районній податковій. Ой, я не готов з вами розмовляти. Для того, щоб розмовляти конкретно на цифрах, это надо как минимум какое-то время для подготовки. Это же не просто. Нет, не надо, у меня есть своя текущая работа. Сегодня предпоследний. Ваша работа тоже. Так, сегодня предпоследний день плана. Вы заранее не договаривались со мной, вы не записывались со мной.
Я вам говорю, хотите со мной общаться по этому вопросу, напишите на меня письмо, запишитесь на время. Придете, я вам покажу тогда, я подготовлюсь, я вызову людей, которые ответственны за это дело. Нет, с бухты-барахты, давайте мне расскажите. Кто еще расскажет? Я думаю, что это не совсем вам нужно знать, особенно сейчас. Вы меня услышали? Спасибо большое. Пана Стрілецького ми почули, та не погоджуємося, що нам потрібно знати, а що ні. Їдемо на підприємство, аби поставити крапки над «і» та дізнатися, де його керівництво і чому воно так ретельно приховує інформацію про свою діяльність. Немає, я вам сказав, директор зараз в Києві. Директор, це, як кажуть, Кисіль. Ірина Володимирівна, виконавчий директор. Доповім, що ви приходили, скажу, що така-така, то якщо мені бажання виняли з вами поспілкуватися, він поспілкуватися. А це Гливаха, найближче до Крушинки. З хлібзаводом його пов'язує не лише географічна близькість. Про кулиничі тут згадують, коли переповнені очисні споруди нагадують про себе неприємним запахом, який чудно навіть з траси. Раніше, якщо ви приїхали б десь у березні, то тоді була шапка. Дрожжі, вони все одно з водою, ну, я вже не стараюся, ну, тісто змивається, миється щось. І, звісно, ну, будемо казати так, попадають дрожді, попадають фекалії і мають це наслідки. Очисні споруди, пояснюють у сільраді, були побудовані у 75-му році. Відтоді їхня площа і потужності не збільшувались. Перевірки екологічної інспекції встановили, очисна система настільки забруднена, що в очисному озері навіть не виявили повітря у воді. Нітрати, сульфати, хлориди і навіть нафтопродукти. І це далеко не весь перелік тих хімічних елементів, які містяться в цьому озері і перевищують норму в 2-4 рази. А ще неабиякий сморід. Саме такі результати хлібзаводу «Кулиничі», які пожинає на собі Гливаха. У сільраді кажуть, нестерпно вже стало, коли підприємство запрацювало на повну потужність. Тоді жителі дачних кооперативів звернулися до прокуратури. Наприклад, КСК, то норма. Нормативне значення не більше 625, то тут перевищення йде показник 2610, тобто в рази. БСК 5, норма 250, результат вимірюван 1170. Водневий показник 3,76 при нормі 6,5-8,5, занижений. Це наявність повітря в воді. Зважаючи на те, що на підприємство нас не пустили, наше прохання передзвонити залишилось без відповіді, ми вирішили звернутися до харківської дирекції. За телефонами нардепа Мисика і його помічників не відповів ніхто. Однак та сама Ірина Кісіль, до якої нам порадили звернутися, обіцяла з нами поспілкуватись. Однак постійно говорила, що телефонуємо їй у непідходящий момент. Добрий день, це Ірина Володимирівна? Так. Мене звати Вікторія Носач, я журналіст програми «Стоп корупції». Хотіла б з вами поговорити про роботу підприємства «Київський обласний хлібопекарський комплекс». Ви можете, я зараз дуже зайнятий. Через що? Впродовж тижня ми чекали і будемо чекати на відповідь від дирекції Кулиничів. А поки завод тримає свою інформацію від влади і журналістів за сімома замками, явного знаку шкоди екологічної вже не приховати ані цифрами, ані відписками. Розпочався новий навчальний рік. Хто і як заробляє на дитячому харчуванні у дитсадках та школах? За відповідями на ці питання ми приїхали у Бородянку. Це електроплити наші. Вони в робочому стані. Хліборізка в нас працююча. Це є пристрій для овочерізки по-простому. Тетяна з гордістю показує кухню, на якій пропрацювала багато років. 86-го року їдальня, капітального ремонту від тих пір не було. Овочевий цех, тут ось гаряча вода, подача гарячої води є. Це механізм теж 86-го року встановлений, він працюючий для нарізки овочів. Нова картоплеочистка, ну, а чайний – це знежавіючий стан для зберігання овочів. Голова Бородянської райдержадміністрації прискіпливо слідкує за комунальним підприємством, яке виграло тендер з надання послуг харчування у дитсадках та школах. В нашому випадку даний тендер виграло Бородянське об'єднання «Школярик». Це комунальне підприємство Бородянської районної ради. Це не частне підприємство, де можна щось сховати, де можна щось не домовити, не договорити.
повинен бути абсолютно нормальний облік. Що отримали? По якій ціні отримали? Що віддали на садики? Який залишок? Чому підприємство потрапило під прискіпливий контроль? Дивіться далі у нашому розслідуванні. Голова райдержадміністрації вбачає у діяльності школярика непрозору цінову політику. Коли я затребував, щоб дали, яким чином йдуть нарахування, то мені дали, в принципі, дві цифри. Закуплено продукції на 500 тисяч у місяць, процент накрутки 38 чи 36, ітого до сплати там 700 з чим-то тисяч, це державний кошт, який ми повинні перерахувати. Що таке борщ? От написано борщ і стоїмость його, а чого вона така? А якщо було написано, що борщ 200 грам, туди входить. В школах ми кормимо на 13 гривень, але туди входить електроенергія, левова частка, вода, водовідведення, посуд, медогляди, миючі засоби, ціна продуктів харчування. Навіть оця бумага, ми повинні її туди включити. А хто взагалі має контролювати комунальне підприємство? Далі у стоп корупції. Маєш опікуватися голова районної ради, правильно, питанням харчування в школах, чи ні? Хто головний, хто за цим всім стоїть? Ну, комунальне підприємство вважається Бородянської районної ради. Контролювати побистріше всього, що, напевно, раз їхнє комунальне підприємство, то вони... Голова відхрещується від відповідальності. У нас є адміністрація. Мені сказали, що районна рада має відповідати. Не знаю. Це неправильно. А найважчі часи розпочались, коли комунальному підприємству віддали під контроль дитячі садки. Всі думають, що тут, тут мед. Який тут мед? Новий навчальний рік розпочався, і поки там на горі чиновники між собою розбираються, батьки маленьких дошкільнят сподіваються, що їхні діти не залишаться голодними. Сделал предписание снести забор. Представители этих аферистов, которые незаконным путем украли лес. Сережа Поярков, давай дадим комментарий. Да. Украли лес, обещали снести его 2 недели назад. Ну, видать, забыли праздники там, да, что-то такое, да. Проблема какая-то. А мы бескорыстно выполняем припис ГАСКу на снесение забору. Прибираем сміття з лісу, сміття в вигляді паркану буде прибрано. Очень важно, что они прикрывались атошниками, реальными бойцами АТО, которые были в АТО, и выписали на них пару соток земли, украв 20 гектар. А сегодня эти атошники написали отказ в пользу государства, поняли, в каком они их подставили, куда они их тянули, и написали отказ. Так будут делать все порядочные люди. А непорядочных граждан мы будем выкорчевывать как забор. Нарешті цей день справедливості настав, коли жителі села Лісники та жителі села Ходосівка та всі небайдужі, кому просто набридло слухати ці лживі обіцянки від кооперативу Горобина, від керівництва, що вони знімуть самі паркан, і люди просто сьогодні, у суботу зранку вийшли і просто повалили ось цей паркан. Ми відчуваємо, що ті люди, які це все захопили, що ці люди нас чують, нас бачать. І от я звертаюсь до них. Дякуємо вам дуже, ті, хто відмовились від цих дільничок, але тим, хто ще не відмовився, закликаємо, рухайте свою совість і відмовтесь від них, бо все одно вам це належати не буде. А наші діти хоча б вам подякують за те, що ви, може, несвідомо, але це зробили зло. Дякуємо дуже за підтримку всім, хто нас підтримував. Слава Україні! Керівництво садового кооперативу Горобина запевняло усіх, що на зняття паркану треба мінімум 2 тижні, розпочинаючи з усіх листів і закінчуючи стовбами. Але ми на наглядному прикладі можемо бачити, що громада всього за кілька годин зняла вже більше половини паркану. Громаді вже набридло слухати ось ці
слова, там, що паркан ми самі знімемо від кооперативу Горобина. І все ж таки це настало, цей день справедливості, і паркан нарешті повалено. От що, що ви можете сказати з цього приводу? Ну, во-первых, ГАСК зробив підписання 3 тижні назад, і було встановлено, що в течение 10 денних строк треба було кооперативу Горобина этот забор убрать. Они не выполнили, этот срок прошел, поэтому действие вступило в силу, и поэтому люди, не дожидаясь уже, чтобы свои обязательства кооператив должен выполнили свой гражданский долг. Здесь забор не должен стоять. И поэтому мы видим, как активисты, и очень приятно, что люди собрались аккуратно, складывают забор, складывают металлические ограждения, и культурник это все делает.